можливо, комусь буде більш зрозуміло, що діється і що робить. 21 квітня 2016 року сесія міської ради сьома сесія рішення про реорганізацію міської комунальної лікарні номер 3. Відповідно до статті 106 і 108 Цивільного кодексу України, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи висновки постійної комісії з питань місцевого самоврядування, законності про порядку, регламенту та депутатської діяльності, міська рада вирішила припинити міську комунальну лікарню номер 3 як юридичну особу шляхом її реорганізації через перетворення в комунально-некомерційне підприємство міська комунальна лікарня номер 3 Тернопільської міської ради. Ну і далі там технічні питання, які я зачитувати буду. Це питання для нас зовсім не нове, воно стоїть, ми почали займатися цим питанням в 2012 році, коли перші взагалі комунальні підприємства на території України з'явилися в 2008 році. Це було в Харківській області, в Вовчанськ, Золочівська лікарня, Полтавської, по-моєму, області і в Житомирській області. Це були перших три пілотних лікувальних заклади, створені на базі бюджетних організацій, таких як лікарні, створені комунальні підприємства. Комунальні неприбуткові підприємства. З кожним роком це поширювалося в Черкасах. Ми їздили в Черкаси, по-моєму, в 14-му році, в 13-14-му році їздили в Черкасах. В Черкасах всі лікувальні заклади, це є комунальні неприбуткові підприємства, лікувальні заклади міста Черкаси, це комунальні неприбуткові підприємства. Зміна форми господарювання передбачає деякі значні позитиви саме в розвитку лікувального закладу. На сьогоднішній день ми являємося бюджетною організацією, яка працює згідно субвенцій, яка виділяється державою через органи місцевого самоврядування, і на обслуговування, на надання медичної послуги тієї чи іншої категорії. В даному випадку ми займаємося наданням медичних послуг для жителів Дружби, Кутківці, Проняти. Ми надаємо вторинно спеціалізовану медичну допомогу. Бюджетна організація керується в своїй діяльності бюджетним кодексом. Бюджетний кодекс передбачає певні обмеження в фінансовій діяльності організації, в чому вони проявляються, перш за все. Вся діяльність, фінансова діяльність проходить через казначейство України. Тобто всі платежі, які ми проводимо, ми обов'язково проводимо тільки через казначейство. Бюджетна організація чітко прив'язана до наказів Міністерства охорони здоров'я по штатному розпису, по заробітній платі, керується всім законодавством, яке передбачає бюджетний кодекс. Комунальне підприємство, воно керується вже іншим законодавством, керується в своїй діяльності господарським кодексом України. Господарський кодекс ширше дає права саме в організаційній структурі і саме ширше дає можливість проводити фінансові речі. Що торкається заробітної плати, що торкається штатного розпису, що торкається залучення інших коштів для діяльності своєї організації. Слово неприбуткове. Неприбуткове то, що в нас є, неприбуткова організація. Значить, коротко. По господарському кодексу ми розділяємо на прибуткові і неприбуткові підприємства. Прибуткові підприємства, які отримують прибуток, і той прибуток розподіляється між засновниками. Неприбуткове підприємство прибуток отримує, але між засновниками не розподіляється. Прибуток неприбуткового підприємства йде на покращення матеріально-технічної бази, на на стимулювання працівників і на розширення поле своєї діяльності. В цьому є якраз велика різниця. І ці питання прибуткове, неприбуткове торкаються також податкової системи оподаткування